На збуті важких наркотиків затримали трьох жителів Львівщини. За даними слідства, чоловіки купували, фасували та розповсюджували героїн і метадон на території області. Дилери продавали заборонені засоби наркозалежним під час особистих зустрічей. Правоохоронці затримали двох фігурантів у Львові на Гарячому, на черговому збуті. Під час санкціонованих обшуків за місцями проживання зловмисників поліцейські вилучили згортки з розфасованим героїном і метадоном, сліп-пакети, електронні ваги, чорнові записи, платіжні картки та гроші. Чи ймовірно отримані від продажу наркотиків. За незаконні оборудку затриманим загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.